5 грудня. Сьогоднішній день є особливий, бо для багатьох парафій нашої церкви, як в Європі, так і в Америці, сьогодні є Різдво. І сьогодні багато вірних греко-католиків колядує і славлять Христове Різдво. Натомість у юліанському календарі сьогодні згадуємо преподобного Спиридона, чудотворця, єпископа Тримітійського. Святий Спиридон народився на острові Кипр. Він працював на землі, при цьому був побожним і багатим на чесноти. Згідно з твердженням деяких ранніх істориків церкви, він багато страждав у часи переслідування християн, яке почав Максиміан Галерій. За його наказом святому Спиридонові випалили одне око і підрізали стегно однієї ноги. Коли померла його жінка, він ще ревніше посвятив себе молитві і добрим ділам. Невдовзі його поставили єпископом в місті Тримітунд. Дорогі в Христі, брати і сестри, бачимо, як жодні фізичні перешкоди не завадили святому величати Бога, славити Бога своїм життям. Нехай і наш сьогоднішній день дійсно не бачить жодних перешкод на те, щоб знайти час і хвилю на те, щоб прославити Бога нашими ділами.